На вулиці Молодіжній в Старій Синяві мешкав Андрій Дзюба. Тут і зараз живуть його батьки. Сюди привезли тіло бійця, який служив 198-й окремій ігірсько-штурмовій бригаді і загинув на сході 11 грудня в віці 26 років. Андрій Дзюба – це був мій двоюрідний брат, якого я знав з самого дитинства, з яким ми спілкувалися. Я його як меншого брата в деяких моментах підтримував. Я знаю тільки те, що в 10-й годині він при виконанні бойового завдання отримав вогнепальне поранення і близько 22:20 він помер. Координаторка Хмельницького центру надання допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар каже, тіло вдалося доправити з Донеччини без перешкод. За її словами, Андрій Дзюба – 313-й боєць Хмельницької області, який загинув на війні чи від поранень після демобілізації. Тіло було перевезено вчора групою сіміків, котрі займаються перевезенням. Все доставлено додому. Це мого сина, сусіда. Такий хороший хлопчина був, такий добрий, такий так. Це в маніоні виводився в нас. Доки буде ця біда, люди добрі. Оце нас вонує. Я вже не дивлюсь ні телевізора, нічого. Не можу дивитися. Скільки людей перегибло. Провести бійця в останню путь зібралися кілька тисяч жителів Старої Синяви, його бойові побратими та родичі. Андрій був одружений, в нього залишилася молода дружина і залишилася маленька донечка, яка ще не має року. В Старій Синяві налічується близько 140 учасників АТО, вже 7 чоловік загинуло і вже в нас є померлі теж хлопці. І рідний брат Андрія теж був в АТО в 14-15 році. Труну бійця побратими несли на руках вулицями містечка усю дорогу до цвинтаря. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.